«Укрпошта» тільки зі Смілянським стала прибутковою, раніше була дуже збитковою. Неправда. «Укрпошта» була прибутковою і до Смілянського, наприклад, з 2006 до 2013, а також у 2015 році, а збитковою вона була у 2014 і з 2016 до 2018 року. До вашого прикладу, Словенія має населення 2 мільйона на відміну від 40, а валовий внутрішній продукт на душу населення 8 разів більше, ніж в Україні. Маніпуляція. Спікер порівнює ВВП на душу населення у доларах, не коригуючи його на паритет купівельної спроможності – показник, який нівелює різницю у цінах між країнами. Так, ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності в Україні – в 4, а не в 8 разів менший, ніж у Словенії. Тобто у нас чекається зниження ВВП, тому що у нас падає реальна промисловість. Неправда. Падіння промисловості – це лише одна з причин уповільнення економічного зростання, а не падіння економіки. За прогнозами Нацбанку, Мінекономіки, Світового банку та МВФ, економіка України зростала і продовжить зростати.